Виходимо до СПМ. Будь ласка, питання на всіх. Має. Питання рі. Розвинули до партнерів. Будь ласка, рі одимовочно каже, що це ні. Гажми! Сергійко, можна вас на секундочку? Я щось нажав, бо воно... А, то воно ще записує от рекордень. Супер. Записує, записує. Супер якість. Веди до второго. Да. Чужуйся. Thank you.
Єми, Цезар! У вас виходить, як вступає. Demonstrou a parada que vem aqui. Então,
Скільки треба відійти від тих, щоб вийти з тренування? Я треба один тренувати, це була ваша ціль. Потім треба відійти один з тих, щоб тренувати. Так що? Тепер треба мені розвернутися, тепер треба мені вирватися. Це воно. Тепер мені треба зробити потужні руки, тоді ж мені поступово. Тобто це орієнтуйся на тіло людини. Я хочу просто робити, пропонувати нам ситуацію сам Таджо, тільки зброю. Дітки вдавалися прийти за сам Таджо. Бо ж справді сам Таджо навчати його не було. Він треба зброю. Ситуація така, що вам може меч вимогли із ножем і блокирують вашу руку. Говори. Подай. Дякую. Будь ласка, Сенпай, покажіть нам наступну техніку. Атака. Хід зімович. Yep.